На нижньому складі державного підприємства «Вигоцьке лісове господарство» деревину сортують, визначають породу, якість та клас дерева. Після сортування починають набивати бірку із штрих-кодом та номером. Для цього використовують спеціальні прилади, розповідає провідний інженер з електронного обліку деревини державного підприємства «Вигоцьке лісове господарство» Ярослав Луцький. Протягом дня, каже, тут реалізовують від 300 до 400 метрів кубічних деревини. Електронний облік починається з отакої маленької пластмасової бирочки, якою маркується кожна колода при поколодному обліку, а при обліку низькосортної деревини деревина маркується штабелем. Тобто на певну кількість деревини, на певний об'єм прибивається така пластмасова бирка, на якій нанесений унікальний номер і унікальний штрих-код для того, щоб можна було її считати відповідним обладнанням. Обладнання для маркування і ведення електронного обліку деревини на сьогоднішній день це є мобільні КПК, мобільні кишенькові комп'ютери, на яких встановлено відповідне програмне забезпечення для роботи з біркою. 37. Добре. Зберігаємо. 24. Після маркування інформацію про деревину розміщують в електронну систему. Далі її можна переглянути у режимі реального часу або ж роздрукувати накладну на реалізацію лісопродукції. У системі відображені всі дані – від заготівлі лісу до його продажу, каже Ярослав Луцький. За його словами, будь-яка людина, яка зацікавиться походженням деревини, зможе самостійно дізнатись про це на сайті. На сайті лісогосподарського інноваційно-аналітичного центру є відповідний функціонал, де можна з допомогою звичайного смартфону зайти на цей сайт, ввести номер бірки і по цій бірці будь-яка людина може побачити всю характеристику, що це за колода, чи це партія деревини, де вона була заготовлена, звідки вона була реалізована. Начальник відділу лісових ресурсів обласного управління лісового та мисливського господарства Андрій Шпундра розповідає, таких приладів, з допомогою яких проводять електронний облік деревини, в області є 220. Ними користуються у кожному лісництві, яке підпорядковується управлінню лісового господарства. Загалом системою електронного обліку деревини на Прикарпатті користуються з 2014 року. На сьогодні система електронного обліку деревини входить в наші 17 структурних підрозділів. Ця система дозволяє керівнику в оперативному режимі бачити і здійснювати контроль за рухом лісопродукції і практично на кожен момент часу розуміти, скільки продукції заготовлено, скільки відпущено. Облік, детальний облік, такий поколодний, індивідуальний облік деревини дозволяє державі контролювати рух і переміщення, законність, тобто відслідковувати законність походження деревини. Ольга Клим, Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.